Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Під час параду, приуроченого до святкування Дня Республіки, індійська армія показала свою нову самохідну колісну мінометну систему Алакран Вімумс. Виготовлення нового самохідного міномета почався завдяки співпраці між британською компанією Меланеан НТЖС та індійською «Махіндра Дефенс». Завдяки цій ефективній співпраці. Компанія Махендра отримала контракт на виробництво невідомої кількості систем Вімемс, які оснащені 81-міліметровими мінометами. Передбачається, що постачання нових систем буде завершено до кінця 2024 року, що забезпечить покращену мобільність індійської армії у гірських регіонах та під час транспортування повітрям. Завдяки продуманому дизайну. Розгортання системи може бути здійснено всього за дві хвилини, після чого можна здійснити вісім пострілів і швидко змінити позицію. Така висока швидкість дозволить уникнути влучання вогню супротивника. Мінометна платформа має міцний каркас і може використовуватись як з 81-мм міліметровими мінометами, так і з більш потужними 120 міліметровими.